У Харкові створять перший в Україні ситуаційний центр – єдиний пункт реагування на надзвичайні ситуації. Розташований він буде біля аеропорту. Під одним дахом працюватимуть диспетчери служби 1562, а також оператори, які будуть зв'язуватися з поліцією, рятувальниками, швидкою допомогою та іншими службами. Дозвонитись можна буде за єдиним номером. Новий центр створюють за зразком американської служби 911. Задля цього вивчали досвід США. Рік тому харківські чиновники відвідували Нью-Йорк та Нью-Джерсі. Здание ситуационного центра будет одноэтажное, с цокольным этажом примерно площадью до 2500 квадратных метров. Центр будет включать в себя оперативно-диспетчерский зал, центр управления дорожным движением, коммуникационный центр, кризисный зал. За словами чиновника, буде використане потужне програмне забезпечення, яке дозволить обслуговувати всі камери відеоспостереження. Наразі в Харкові встановлено більше ніж 1500 камер, а інформацію з них обробляють 400 серверів. Розробляти комплекс у системи безпеки буде американська IT-компанія, з якою міськрада підписала меморандум. У Харкові також використають досвід міста Дубай. Мы хотим сделать город Харьков ведущим городом в реализации информационных технологий. И главным направлением, в котором мы работаем, является инновации, их использование для того, чтобы лучше служить людям, чтобы сделать жизнь лучше. В Харькове постоянно растет население, растет спрос на административные инфраструктурные услуги. Добившись высоких стандартов в умном управлении городом, мы дадим людям, которые здесь живут, учатся, работают, то, что они заслуживают. На будівництво ситуаційного центру місто взяло кредит в Європейському інвестиційному банку в розмірі 21 мільйона євро. Олена Вероковська та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».